ще разочек. Лена, чому в тебе така чиста машина? Я їздила до хлопців на позиції, возила їм маскувальні сітки, і там трохи брудно було. Трошки. А тепер не можу її помити, бо нема часу геть, а треба записуватись. А в мене нема такого, ну, кайфу, щоб я розрахувала свій день і знала, коли я буду вільна. Було приємно вкривати. Всяке приладдя і всякі ці для лікарні. І різні для хірургії і терапевтичного відділення. Хто це отримає? Снігурівська лікарня. Ось, а передали американці, мої друзі. У мене такі друзі класні. Ні, нормально там. Ми тобі ще такий класний, який відкриємо. У мене ще є Оля, волонтер, яка займається бабушками. Вони по бабушкам, я по воєнним. А от їй треба кинути на ліки. І вона купляє ліки і передає людям. Що саме гірше, коли гинуть люди? Ти знаєш, я що замітила? Ну, взагалі, що скільки б ти не робив, тобі здається, що це мало. Що, ну, можеш набагато більше. І тому вже скільки це війна йде, я не пам'ятаю, коли я відпочивала. Не герої, сидять вдома, дивані критики, і розказують, як воно має бути, розумієш? А герої напередку, які не відчувають себе героями, не розумію взагалі. Де логіка? Взагалі не страшно. Мені тільки було, мабуть, це коли я їздила нещодавно в деокуповану територію, і мені сказали їхати по дорозі. І не з'їжджати на зеленку, бо там заміновано. А там було місцями ніяк. Ну, тобто тобі треба було виїжджати на зеленку. І я їхала ще не одна, а коли я ще не одна, я тоді дуже відповідально відношусь до людини, яка зі мною. Я так, Боже, допоможи, і на зеленку, розумієш? Оце було страшно. Слушай, ні, відня того, що було там вдома, я сталася. Наразі поставлена задача знайти автономні опалювальні установи для хлопців, які знаходяться, щоб ви розуміли, в бункері, де раніше знаходилися ракети С-300. І там нема ні притоку, ні відтоку повітря, і тому не можна поставити буржуйки чи такі якісь установи інші. Так, проїхали. Поїдете зараз, ви повернули в сторону. Діти мною пишаються, це я тобі точно скажу, але вони дуже-дуже за мене переживали, дуже. Кожного дня майже вони мене просили, виїжджай, будь в безпеці, ти в нас одна. А я їм розповідала, що я не можу. От реально, я розуміла, що я не зможу просто приїхати, сидіти і все. І вони мене підтримали. Ось, мої діти також займалися волонтерством. Молодший син з дружиною приймав біженців і старший також. Деокуповані поля України нас. Ми навіть не маємо права тут розвернутися по зеленці. На те, ці поїздки такі устраивают для людей, которым скучно жить. Воєнних з перших уст. А жесть, звісно. Я думаю, зараз тут нужна допомога. Тут нет води, нет тепла, нет электричества. І люди просто живуть в таких сложних условиях. Но главное, что они уже в Украине. Это самое главное. Остальное то потом отстроим. Медикаментів зараз не вистачає, аптеки жодна не працює, тож вся видача медикаментів відбувається у нас на прийомному відділенні, на приймальному, через амбулаторний прийом. Котра година? 17:32. Сьогодні неділя. Куди ти ввечері плануєш поїхати? До Олі. У Олі в нас склад. Зараз прийде Каліб з Одеси, привезе гуманітарку. І ми сьогодні позвали військових і будемо їм передавати. Для військових. А ми їх любимо. Як ти святкуватимеш?
Я буду... 36-та бригада обіцяла, що накриємо стіл від Миколаєва до Херсона, будемо жарити шашлики. А я буду пити узвар, бо я не п'ю алкоголь. Просто скажи чесно, хорошо Україна? Розкажи, откуда ти приїхала? З України. Поняла? Свічки ми теж. І що там моя площадка і дом. А чого ти уїхала? Потому что плохие солдаты пришли, и мы уехали, чтобы не быть как другие люди. Да. Но мы все верно еще помогаем. Помогаете? Угу. А кто коробки складывал? Мама с папой. А что вы покупали для солдат? Ну, я купила вот эти перчатки и носки. Нам надо было срочно мальчика отправить. Ну, вещи до солдат. Я бы и мы победим. Угу. Потому что у нас много хороших. А Путин один плохой. Победим его вместе. О. Вы уже себе. Когда мы увидели, что она честная волонтера, тогда мы начали с ней именно тоже работать во время войны, потому что мы знаем, что мы можем ее доверять. И я, даже когда я люди спрошу какие-то вещи или помощь, я знаю, я хочу знать, что это именно добраться именно куда надо. Да. Это Дима. У даній ситуації, яка трапилася з нами, з нашим українським народом та українською армією, велику роль відзначають наші волонтери. Це ті люди, на котрих тримаються всі, в прямому сенсі усі. Від них дуже велика допомога, як моральна, психологічна, так і гуманітарна. Дякуємо вам, волонтери, за те, що ви є. Дякуємо вашим батькам за те, що у вас воспитали таких.